Чи звільняють голову облдержадміністрації? Китайська вакцина CoronaVac вже на Кіровоградщині. Та де відбудують Трипільський храм? Розкажемо прямо зараз в нашому випуску новин. Добрий вечір. Звільнити Андрія Назаренка з посади голови облдержадміністрації. Відповідне розпорядження погодив Кабмін сьогодні. Причини поки невідомі. В облдержадміністрації ситуацію пообіцяли прокоментувати згодом. На посаді очільника області Андрій Назаренко попрацював близько 7,5 місяців. Китайську вакцину CoronaVac привезли на Кіровоградщину. Всього область отримала майже 5 тисяч доз препарату. Одна ампула містить одну дозу вакцини. Імунізацію будуть здійснювати дві мобільні бригади. Частину вже отримали лікарі Новоукраїнського району. Перше щеплення китайською вакциною вже сьогодні отримали двоє людей. Вони будуть заплановані для контингенту. Це працівники ЗНО, маломобільні групи населення, військовослужбовці, які йдуть на ротацію. Ця вакцина має особливість, пов'язана з тим, що в одному флаконі знаходиться одна доза. Тому було прийнято рішення саме використовувати їх для маломобільних груп населення, тобто безпосередньо до тих людей, хто не може відвідувати поліклініку самостійно. І відповідно, бригади, які зараз підготовлені, вже дві, і сьогодні вони зараз отримують вакцину і вже почнуть працювати, вже будуть забезпечувати імунізацію населення безпосередньо вдома у кожного пацієнта. Кава добра. Акція під такою назвою триває в одній з кав'ярень Кропивницького. Її мета – допомогти благодійному фонду «Янгол життя» у зборі коштів для пацієнтів та медиків гематологічного та неврологічного відділення. В обласній дитячій лікарні щодня з 8 до 11 години містяни можуть придбати каву у кафе «Ваніль» за акційною ціною – 10 гривень. Усі зібрані кошти перерахують на рахунок фонду. За два тижні у кав'ярні зібрали майже 8 тисяч гривень. Зокрема, сьогодні до ініціативи долучилися майже 70 відвідувачів. За ці кошти планують закупити витратні матеріали для медиків. Акція триватиме до кінця квітня. Ми нашою сім'єю і нашою кав'ярнею вирішили допомогти саме цьому фонду, тому що я знаю, що кошти, які надходять до них, то вони точно дійдуть до кінцевого адресата. Було б круто, якби до таких акцій долучались більше бізнесу, більше підприємців, тому що насправді ті кошти, які ми перераховуємо, вони не такі відчутні для бюджету в цілому, для бюджету нашого підприємства. Але це дуже велика допомога і вагомий внесок в такі організації, які допомагають діткам. Ми плануємо допомогти розходними матеріалами, які нужны абсолютно всегда и в очень-очень больших количествах. Это шприцы, это перчатки, это маски. Мы хотим на 30 тысяч гривен помочь двум отделениям. Трьох браконьєрів затримали на гарячому правоохоронців в передмісті Світловодська. Піймали їх вночі, коли ті саме ловили рибу сітками. У браконьєрів вилучили плітку, товстолоба та ляща. Всього збитків державі завдали на 37 тисяч гривень. На місці події правоохоронці знайшли машину, близько 10 сіток та рибу, яку передали на рибопереробне підприємство. Чоловікам загрожує обмеження волі до 3 років. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 249 Кримінального кодексу України. Це незаконне заняття рибним звіреним або іншим видами промислів. Підвищили вартість проїзних квитків тривалого користування у комунальному транспорті Кропивницького. Рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Відтак, для громадян місячний квиток на проїзд у тролейбусі складатиме 250 гривень, в автобусі 280, спільний коштуватиме 500 гривень. Для школярів ціна становитиме 120, 140 та 220 гривень відповідно. Комунальним підприємствам запропонована місячна вартість проїзних квитків для електро- та автомобільного транспорту та комбінованих проїзних квитків, яка є нижчою від розрахункової вартості. Як приклад, розрахункова місячна вартість комбінованого квитка – автобус і тролейбус – для громадян, студентської молоді та учнів шкіл складає 660 гривень, а вартість, яка запропонована в проєкті рішення, складає для громадян – 500 гривень, для студентів – 270 гривень, для учнів шкіл – 220 гривень.
понівечили дитячий майданчик вандали у Ковалівському парку Кропивницького. Фото обурені батьки малечі виклали у соцмережах. Частина конструкції на дитячій гірці провалилась. Комунальники підприємства «Благоустрій» майданчик вже оглянули і найближчим часом пообіцяли відновити. Ми завтра усунемо ці пошкодження майданчика. У нас є вже всі матеріали, ми заміряли. То на завтра воно все буде усунуто. Творчий вечір поетеси Ольги Застеби, що бореться з невиліковною хворобою, відбувся у Кропивницькому. Таким чином у музеї мистецтв її привітали з днем народження. На захід прийшли її друзі, знайомі та кропивничани, що захоплюються її творчістю. Розсіяний склероз, який поступово відбирає можливість ходити, поетесі діагностували більш як 10 років тому. Проте жінка не здається, пише вірші і мріє зібрати кошти на власну збірку поетів. Обійшли, як калюш цю осінь, і ступили в іскристу зиму, хай минуле за нами голосить, о, як добре ходити без гриму, як чарівно блукать парасольки, обіймає тебе повітря, познайомимось, я от Олька, ех, назавтра обох нас витруть. Я людина, яку дуже важко чимось розчулити, я коли слухаю Олю або читаю її поезію, ну просто це до мурах, до сліз, завжди дуже, дуже до кому в горлі. Ну скажімо так, мені вже точно не 18, ще не 50, але збірки немає. Майже не беру, зараз не майже, зовсім не беру участі в конкурсах якихось, бо там настільки потрібно втратити себе для того, щоб виконати усі вимоги, щоб вписатися в те, що хочуть прочитати. І найголовніше, там написано, що ці поезії ніде не були опубліковані. А я ж не можу, мені треба ще понеділка виставити вже жовтий листочок і вірші. Майже мільйон гривень на відновлення Трипільського храму отримала Кіровоградщина. Кошти на реалізацію проєкту виграли у конкурсі від Українського культурного фонду. Храм знаходиться в селі Невелівка Новоархангельського району. Роботи розпочнуться в кінці травня. Їх планують завершити за 3 місяці. Ми сподіваємося, що на День Незалежності у нас в області запрацює новий туристичний маршрут, якого ми чекаємо вже багато років, тому що про цей проєкт вже знає весь світ, про цю розкопку, яку міжнародна експедиція археологічна розкопала, Трипільський цей храм. Ми маємо таку сьогодні унікальну можливість показати всьому світові, що відбувалося у нас на території області. І цей храм є древніший, аніж то, що ми знаємо, єгипетські піраміди. Він був побудований в 4-му тисячолітті до нашої ери. Вже скоро матимемо можливість відвідати нову туристичну родзинку. Це правда тішить. А поки гуляємо парками, дихаємо свіжим весняним повітрям. Сподіваюсь, погода цьому сприятиме. Детальніше про її примхливості розкаже Марія Тарасенко. До зустрічі. Середина весни і вона попливе дощами. Циклон, фронти, усіляке таке атмосферне. 15 квітня хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних, вдень дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла, вночі 3-8 градусів тепла. У Кропивницькому вдень 9-11 градусів із позначкою плюс, вночі до плюс 6 градусів. Хто дощу не зрадіє, порадуйте себе чимось яскравим. Не засмучуйтеся, усе буде як нам треба. До нових зустрічей!